Вітаю вас! Ви дивитесь новини, з вами в студії Соломія Струс. Сьогодні на Тернопільщині вшановують пам'ять бійця добровольчого корпусу «Азов» Андрія Дрьоміна з псевдо-Світляк. Він загинув від поранення біля Іловайська 4 роки тому. Зазначу, Андрій працював у кузні, займався художнім ковальством. Згодом з перших днів був учасником Євромайдану. На фронт поїхав добровольцем. Загинув під час зіткнення з терористами при обстрілі позицій українських військових. Сьогодні окременці розпочали 18-ті міжнародні літні змагання з санного спорту на санкороликах «Кубок Боне-2018». Участь у них беруть 74 учасники з Болгарії, Польщі та України. Загалом 5 команд. Там перебуває наш кореспондент Богдан Буденчук. Більше дивіться о 19-й годині. 8400 кілометрів проїхали українські велосипедисти Сполученими Штатами Америки та Канадою. Дісталися до Отави, столиці Канади, де зустрілись з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» з Тернопільщини Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. І про погоду на вихідних. Завтра на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози, град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень 25-30 градусів з позначкою «плюс». У неділю також мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, вдень 21-26 градус вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І синоптики попереджають, що від сьогодні до 13 серпня в лісах Тернопільщини буде надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. У фіналі чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року виграла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з Івано-Франківська. Футболістки перемогли своїх суперників збірну Херсонської області з рахунком 5-1. Репортаж про це дивіться о 19-й годині. А наразі у мене все. Побачимось!